Довіра українців до судової влади зросла удвічі. Принаймні, про це заявляють в агентстві США з міжнародного розвитку. Там провели дослідження «Нове правосуддя», опитано було близько 2,5 тисяч українців. Якщо у 2015 році тільки 5% респондентів мали довіру до українських судів, то вже через 3 роки цей показник виріс до 16%. Втім, довірою українців користуються прокуратура і національна поліція, далі НАБУ і вже потім суди. Згідно з опитуванням, головними чинниками зростання довіри судової влади є комунікація судової влади з громадськістю, задоволеність учасників судових проваджень роботою суду та загальна пряма кореляція з довіри до інших гілок влади. Втім, за даними опитування, тільки 8% населення України брало участь в судових засіданнях. Інші 92% не мають такого досвіду.